бачите, що дві години у нас мови, ще не названо жодного факту допомоги українців полякам і поляків українцям. Це у нас такі дискусії. Ось знаєте, так і була дискусія по цих проблемах 2000 року, коли професори дискутували, а досліджувати 10 років ніхто не досліджував. Отже, сьогодні тільки так назвали, між іншим, креслену книгу «Справедливість», яка вийшла вже 5 років тому. Отже, ініціатива в Польщі вже відбулася 5 років тому. Вийшла креслена книга «Справедливість», там про українців, які допомагали полякам. Що я можу сказати? Книга вийшла так само тенденційно, як і вийшли книги перевідання Семашки, яка не звертає увагу на українські дослідження, на українські публікації, користується тільки одними і тими ж фактами. Без аналізу відкидаються повністю українські факти. І що ж вийшло? Вийшло, навіть ця книга польських реляцій не включає. От, наприклад, в моєму районі є село Олеся. Там біля нього село Скалочі. В польських книжках є реляція Софії Пшестшельської, якої у 43-му році надав притулок місцевий священник Павлович Дмитро. Цього факту немає чомусь у книзі «Справедливість». Чому? Ми ж про справедливість пишемо. Це очевидно тому, що священник, бачите, дуже поважна особа і не бажано, щоб він там фігурував. Є багато інших фактів. Далі. Не згадується священник Роман Лещишин села Рівно, який спочатку врятував від острілу гітлерівцями Миколу Васька, поляка, якого німці зловили, хотіли розстріляти. Лещишин міг говорити німецькою мовою, підійшов до них, сказав, що чоловік невинний, я беру на себе свою відповідальність, врятував. Потім цей же Лещишин захищав десятки поляків і закликав людям допомагати їх переправляти через Буг, бо це село Рівне біля самого Бугу, через Буг на польську територію. Цього факту ви не знайдете зі справедливим. До речі, сам Лещишин, священник, виїхав у Польщу і там мав свою парафію. І довгі роки там жив і виховував людей, і проповіді розповідав.